прокат самокатов и велосипеда. Мама Мия, вы узнаете вообще вход? Смотрите, все новое. Я в шоке. А вот куда надо было машину ставить, тенечек. А я не доехала. Я аж там оставила на солнышке. Да, непонятно. Кто давно не был в Пирогов, музей архитектуры, под открытым небом. Смотрите, все поменялось. Заасфальтировали. Здесь столики стоят. Вот такой вход. Да, боже мой, как давно я не была здесь. Что здесь все так поменялось? Вроде ж в прошлом году было. Угу. Сейчас узнаем, сколько стоит билет. 130 гривен стоит вход. Ой, как стало все шикарно. Всех витаю, дорогие мои друзья. Дорогие мои украинцы. Всех вітаю з Днем Незалежності, бажаю міцного здоров'я і миру, саме головне – миру. І в такий праздничний день я вирішила приїхати в музей архітектури, музей під відкритим небом Пирогова в Києві. Вчора з 12 часов тут були празднування, а сьогодні з часу. Вчера были самые грандиозные события. Ну, я думаю, что и сегодня тоже мы с вами еще успеем. Из нашей фондовой коллекции. Да. Шоксе можно все разделить, если это хочется. Дякую. Тільки руками не чіпаємо, ці експонати фондовій недавно. Сонце заходит, ніч наступає. Можете заходити, але двері треба прикривати, тому що тут зразу моментально все стає спекотно настільки, що знаходиться дуже важко. А тут прохладно, хорошо. Ці рушники були поширені в Україні з кінця 19 століття. У другій половині 19 століття в Україну зайшла з продукцією компанії Брокар. Компанія, парфумерна продукція фірми Брокар. Ви досі знаєте, все ці зв'язки існують. От, а на той момент це було переважно попитом користувалося мило. То вишивання ці зразу, ну, це було модно, воно прийшло з Європи. Це було яскраво, тому що до того вишивали переважно нитками, фарбованими натуральними барвниками. Це дубова кора, коричневий колір, вільха такий жовтувато-коричневий. Якщо ви маєте гарні очі і підійдете до цієї вишивки і роздивитесь її, то от, ну, це дуже складно вишивати, це вирізування. Для того, щоб вийшла кожна ця фігурка, її треба по контуру обшити. Горизонтально, вертикально, на один рахунок і ниток. А от там, де йде перехід, злам, от там на куточку шили хрестик. От. Але тільки хрестом не вишивали, тому що от в одному виробі білим по білому на сорочках може зустрічатися більше 20 технік. Тобто за рахунок фактури, за рахунок гри світлотіні відбувалося створення неймовірних. Ну, от подивіться, наскільки білим по білому. Дерево життя. Чули, знаєте, такий так. Символ, так? Тобто, що коріння – це історія, сучасність і майбутнє. Це предки, це ми з вами і це наші нащадки. Насіння – це ті, хто будуть після нас. Це підземний світ, надземний і небесний, духовна сфера. Вже так вишивали весільні рушники дівчата, тому що вони вважали, що от такою має бути рід, родина. А ще отут, в верхньому ярусі, дуже часто на рушниках окремі маленькі деревця життя і насінинки. І от коли на зміну оцим символам прийшли отакі речі, там, де нічого не треба пояснювати, все саме собі зрозуміли, але жінки їх використовували в поєднанні з давніми символами. От, наприклад, такий рушник – це на закладені хати. Тому що сволок заносили на рушниках. Людину українця приймали в рушник, рушнику хрестили,
рушник мав бути постійно, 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 тоді весілля. Дівчата нашивали неймовірну кількість рушників на весілля. От, закладене будівництво, входене, і аж до смерті, коли домовини опускали на рушниках в землю і на вік отруни клали хліб на рушнику. Зустрічаємо гостей, хліб на рушнику, проведжаємо в далеку дорогу на пам'ять рушник. То оце на закладене, на вершечку хати сидить сонячний птах півень, коріння. І ви подивіться, які знаки. Безкінечність, безкінечність життя, сварга, яка обертається по сонцю. Рушник весільний, який можна впізнати за тим, що ініціали віночку над всім, от в тій сфері духовній, або безпосередньо якби в проханню до вищих сил. Тоді уявлення про те, як буде відбуватися, як буде побудована родина, господарство. А корінь іде. А от тут просто вишиті предки, розумієте? І оце, от точно ця жінка розуміла, що вона вишиває. Чи це традиційно в їхньому селі таке робилось? Такий дослідник Володимир Шиян, він говорив про те, що те, що ми не знаємо значення символів, не означає, що символи не мають значення. Перша світова війна, 1914 рік. Теж треба? Композиція, да, оце те, що він лишає вдома. Три кути хати тримаються на плечах жінки, тільки один тримає чоловік. Чоловік завжди має бути приготований на те, щоб вирушати в похід. Він іде, йому жінка на добру дорогу дає рушник, він пам'ятає про те, що його вдома чекають, і він не просто має повернутися додому. І не просто допомогти їй підняти дітей, а це насіння. Оце те, про що я говорила, що це в майбутнє вона засилає оці знання. Вони ще народять дітей. Оце дерево, але це вазонна композиція, баракова, європейська, бо романс – це те, що не притаманне українській культурі, а привнесене. І так само вирішена оця образ. Рушники, ой, майстриня. Та не майстриня, кожна жінка, кожна дівчина вміла вишивати. Щоб вийти заміж у таку скриню, вона була повинна наповнити рушниками, сорочками, настільниками, налавниками. Скільки для весілля треба рушників? На Черкащині записали етнографи, ну це така більша цифра із тих, що мені зустрічались. В весільному обряді 24 рази зустрічається рушник. І це не один і той самий рушник. І навіть не 24 рушники, бо коли приходять сватать дівчину, то вона перев'язує кожного свата, а хлопця-обранця свого двома рушниками хрест-накхрест. І все, вони вже пішли. А далі ще 23 рази треба рушників обряти, розумієте? Тобто це була величезна робота, і дівчата з дуже великою любов'ю, вони зашивали в ці рушники своє уявлення про майбутнє подружнє життя. І де вони ж вишивали? Вишивали на вечорницях переважно. Там, де вони і знайомилися, там, де вони спілкувалися. А вечорниці вони були для того, щоб і повечеряти разом, і потанцювати, і поспівати, і згадати обрядові пісні, які зараз на часі. От, а хлопці ходили і не тільки слухали, яка як співає, і яка які брови має чорні. Яка гарна. А через плече заглядали ще ж, як вона працює, як вона вміє вишивати. І от видно дівка. Теж вона собі помітила, запримітила гарні брови чорні. От вона вишивала, відволіклась. От подивіться на цей рушник уважніше. Він не затримав на собі вашу увагу. Але якщо ми... От є відцентрованість кожного рушника, да? Є якась вісь симетрії. От, це не обов'язково дзеркальна симетрія, бо її в живій природі не буває. А що у нас тут? Якщо тут вісь симетрії, ось,
Трошки ну, криво. Тут вже явно поїхав закінчилось. В бік. Так? Так що робиться? Знаєте, ніколи от, ну, якби відчуття себе в часі і в просторі було таке, що Всесвіт керує діями. Він весь час ну, якби має вплив на те, що робить людина. І от що вона робить? Вона не випорює. Випорювати – це не поганий можна. Знак, це весільний рушник. Це все одно, що не можна взяти, витягти хліб із печі, а він не допечений, взяти його за хат назад. Піч народила. Піч народила цей хліб. Це все одно, як дитина народжена. Все. Так само з рушником. Що вона робить? Вона створює рівну вагу. Вона от на цьому порожньому місці, от тут якби була порожнина, це б дуже кидалось в очі. Вона вишиває деревце життя. І вона створює рівновагу. І якби я вам не показала на це, ви не звернули увагу. Тобто оце, по-перше, тонке відчуття гармонії, рівноваги, воно просто для нас притаманне, це наше, це ми. Ну, і що вона? Вона хоче, вона хоче оце таке все мати, щоб це було і виноград, і квіти в житті, і така ну, от хатка українська, і дивіться, всього по парі, і лебеді як ознака цього кохання, яке не можна ніяк перебороти. Але ж під ними ще й охоронці собачки. А, це собачки? Собачки. А, це ну, просто такі наскільки ж ліричне, наївне, дуже відверте. І, знаєте, це як, ну, от як український романс, як українська пісня. Ну, бачите, зараз же як, якщо щось загадуєш, треба записати. Тетрадку, ну, да? І бажання сповнити. А не бачите, вишивали. А вишить, ви розумієте, це медитація. Це особливий стан такий, в якому перебувала людина, коли вишивала. І, ну, просто це дуже серйозні речі. Ну, і оцей, звичайно, дивіться, оце, якби, заклик повернутися, це 14-й рік, Перша світова війна. Оце 42-й рік, це Друга світова війна. І це жінка, яка одержала похоронку. Похоронку і не одну. І вона не знає, де похований чоловік чи син. Що вона може зробити, щоб їй було над чим, над вилити свою журбу, тугу помолитися. Вона вишиває от такий рушник. Поминальний. Оце теж поминальний це рушник. Теж от. Це рушник, який мав бути зав'язаний на хрест після поховання. І от там перебуває протягом 40 днів душа людини, яка відійшла. Ось вона ж уже, бачите, вона якби тут свідомо вишивають її ім'я, бо вона замовниця. Це на замовлення. А, це на замовлення. Це да. Вона не сама вона вишивала. Не сама вишивала. Але подивіться на дерево життя. Бо дерево життя має бути всі гілочки спрямовані вгору. А тут, а вони тут все вниз. Опустилося донизу. Таке. От. Але це світло, це кохання, це краса, це червоне. І от що давав можливість рушник, його можна було в поминальні дні повісити, він постійно в хаті не висів. І він давав можливість якби наблизити оцей образ. Знаєте, це те, що портрети на цвинтарі тепер. Добрий день. Дуже добрий день. Як у вас тут цікаво, а пахне так. У нас тут була лялька-мотанка сьогодні. А, лялька-мотанка. Мастер-клас був, так? Да? Ну, як тут красиво. Обожаю наш музей. Как вы знаете, я уже приехала давно в Киев, несколько дней, никак не могу нарадоваться. Я как будто бы уезжала надолго-надолго, знаете. А когда я приезжаю домой, вы же знаете, я отдыхаю душой и телом. Не хочется ничего снимать, ничего делать. Просто хочется быть дома.
валяться, выходить на балкон, смотреть на Киев или просто гулять возле дома, так как я и сделала вчера. Хотя был вчера можно было приехать сюда в Пирогово, но я решила отдохнуть. Мы с Тамарой вчера сходили, кофе попили, а после этого я взяла палки и ходила возле дома на озеро, туда-сюда гуляла. Вот так. Слушайте, музыка играет, концерт уже. А вчера, говорит, знаменитости приезжали, не знаю, сегодня будет или нет. Ну, посмотрим с вами. Говорю, Тамара, поехали со мной? Тамара говорит, не хочу. Придется мне одной. Тамара, ты об этом очень пожалеешь. Потому что я еще не дошла, но я уже чувствую атмосферу праздника. Ветерок, хорошо. А то так вообще-то жара. 34 градуса жары. Были воздушные тревоги. Ну, так вот, минут 15-13. Мы уже высыпаемся ночами. И свет есть, лифт все время ездит. Не отключали еще несколько дней. Вот только когда я приехала, вот в тот день, отключили, а вот это уже 2-3 дня как не выключает свет. Церковь. Зайдем, наверное, с вами в церковь посмотрим все-таки. Слышите, да, музыка? Это там на поле концерт. И поют. Ансамбли приехали, поют. Я не знаю, со скольких часов они начали уже концерт. Какие красивые букеты, да? Нежные такие. Очень старинная церковь. Ой, старовинная школа. Здесь очень интересно. Я много раз бывала, но еще я вам покажу. Концерты делают. Жалко, конечно, надо было раньше приходить. Фотографии. Фартуки. Это, наверное, уже... Это в 1913 году фотография сделана. Угу. Какие старинные фотографии, да? У нас уже заросли такие школы, а раньше были такие школы, а из нас тоже. Когда-нибудь мы специально придем, и я вам все покажу. А это розги, видите? Если кто-то что-то нашкодничал, брали розги и били по попе. Место для курения, смотрите, обгородили, и все. В других местах курить запрещено. Я много раз вам показывала Пирогово, музей под открытым небом. Он находится в самом Киеве, на окраине Киева. Вот, кстати, еще прервусь. Водичку можно попить, смотрите. Раз, и попили. Я тоже попью. Жара стоит, а Люба водичку не взяла. Так, о чем я говорила? Да, кто первый раз у меня на канале, хочу сказать, что Пирогово — это огромная территория, это музей под открытым небом, огромная территория, и находятся, допустим, вот представлены села Украины, например, Донеччина, Донецкая область. Целое село представлено, как раньше жили в этих домах. Допустим, Киевская область, Карпаты, Ивано-Франковская область, Сумская область. То есть каждая область представила целую, не один дом, а целое село. И так идешь, допустим, попадаешь в территорию Тернопольской области. Так идешь, например, и попадаешь в село Ивано-Франковска. Там гористая местность, дома стоят. Мы когда-то с Татьяной Васильевной сюда приезжали, тоже электромобили ездили, мы по электромобилям по всем селам успели проездить. Это очень интересное место. Пешком, конечно, ходить очень долго. Можно взять на прокат велосипеды. Здесь можно вот присесть.
Ну, здесь такое солнышко, что не присядь. Вон идет концерт. Хотя объявляли, что с часу будет. А сейчас 12 часов, а уже концерт идет. Здесь продают лимонад медовый, квас медовый, медовуху. Слава Украине! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Бограч, кулиш, борщ, всякие колбаски, кукуруза. Ух, мясо жарится, мясо, мясо, мясо. Лепешки есть, лаваш, кровянка есть, кукуруза. Доброго, варень. Дякую. Чи тільки прийшли, що прийдемо. Полуниця. Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Доброго дня! Дякую! Тільки прийшли, зараз прийдемо, зголодніємо так. Люди одеты в вышиванка, концерт проходил. Учасники ярмарку тут беруть участь суто на волонтерських ініціативах. Тому нагадую, що сьогоднішній захід зроблено в першу чергу для того, щоб зібрати кошти військовим на протезування. Тому дуже велике прохання для вас. Не проходьте повз, підходьте ближче, скануйте QR-коди на банерах та донатьте хто скільки може. Кожна гривня важлива. Слава Україні! Героям слава! О, які ж ми все-таки незламні. Раді вітати. Ярмарка, щось продають. Зараз вийдуть на сцену. Цікаво, смотрите. Из чего это? Медведи. Медведь. Из соломы сделаны, по-моему, заяц, поросенок, обезьяна. Сумки тут продают, какие оригинальные, посмотрите. Тут и вязаное, тут и сшито все. Добрый день. Сколько коштует такие? За плекацию 1200. 1250. Це і шопери, вони йдуть з підкладкою, з кишені всередині, а є сумочкою-торбинкою, ось такий варіант. Сумочка-торбинка. І можна два в одному. І торбинкою носити, і шопером. Ага. Дуже гарно, да? Вільний розчин. Ага. Але вона ручна. Темненька, і то вона не буде так сильно маститися, як світлі. Угу. Ось така. А це зв'язано. 1250. На плечі. Подивіться, і під вишиванкою, і під будь-який одяг. Да. Дуже легка. Це просто там поклала такий важкенький набір. Можна таку куртку міряти для себе. Бачите, є на кнопочці кишеня, туди можна покласти телефон, ключі, нічого не губиться. І бачите, дно не просідає. Це що? Тому що ми садимо, це така технологія, садимо на міцну тканину всередині. Класно. Ми не повторюються, і тканинки не повторюються, ми їх вишукуємо, тут і італійський котон. І бельгійський вільвет. Бачите, який він дрібний-дрібний. Ага.
дуже гарний. Добрий день. Це наша колекція писаночка. Ми виготовляємо розписаний одяг вручну і сумочки писанки в одному екземплярі, єдиному. Кожна писанка має свою історію. Кожна має, ми вишукуємо взагалі візерунки. Робимо ті писанки, які втрачені. Знаходимо візерунки в музейних сховищах, альбомах. Жарко так на улице. Купила узвар, сейчас попью, а потом дальше пойду и с вами посмотрим ярмарку. Підтримайте зараз оплесками. На сцені козачий вокальний ансамбль «Бахмутчанка». Ляпа разная. А я свою в Праге забыла. Надо бы здесь, может, купить. А вот есть разные шляпы. Вы знаете, сколько надо робить, чтобы ехать? Купила себе шляпу, смотрите, за 250 гривен. Пока мерила шляпу, меня укусила пчела. Вот сюда. Но не так сильно. Видимо, я успела ее встряхнуть или что. От жары меня аж ужас закладывает. Представляете? Для тих, хто тримає небо, для тих, хто дозволяє нам сьогодні танцювати, співати, нашим дітям рости. Тож давайте не будемо байдужими і допоможемо тим, хто допомагає і підтримує нас. Слава Україні! Героям слава! Бо разом ми сила! Дякуємо! Доброго дня. Ми представляємо нашу сімейну компанію My Wooden Planet. Ми займаємося в двох направленнях. Ми ведемо два направлення. Це декор, дерев'яний декор, плюс творчі набори для дітей, для дорослих, для розмальовки по дереву. І присвячені вони різним країнам, і в тому числі і ми присвятили Україні музею пирогів. Також ми відшиваємо шопери, сумки, торбинки і сумки в етностилі. Ми прекрасні сумки, да. Їх аплікацією, в'язані елементи додаємо. Відшукуємо таку спеціальну тканинку у вигляді плахти, вишиванки. І тому наші вироби виглядають дуже вишукано, дуже витончено. І ну, просто всі, хто їх обирає, отримує купу компліментів. Що я хочу сказати, що всередині ми завжди відшиваємо підкладочку і кишеню, куди зручно можна тримати такі дрібні речі, як ключі, телефон, гаманець. Да, видите, сумка була, я хотіла, вже думаю, от дівчинка посмотри, я куплю. Раз, уже і нету, пожалуйста, вам. Це наші авторські моделі, два в одному. Тобто можна її носити як сумкою-торбиночкою або шопером. Це зручно зробити, розв'язати. І ось вам шопер виходить. Вона дуже гнітка. Ми відшиваємо. Клас.
дно, тому сюди дуже прекрасно стає бокс зі смаколиками, з бутербродиками, і він не перевертається, ви можете не хвилюватися і відправлятися на пікнік. Можна підв'язати її просто з боку. Тобто це вже ваша варіація, ваша фантазія, як ви її будете носити. Перше питання, яке я чую, як доглядати? Дуже просто. Мильний розчин, ручне прання, ви опускаєте, трошечки потримали, тому що якщо тканинка темна, то це взагалі дуже зручно. Підкладочку ми не пришиваємо до дна, тому вона буде гарно висихати і дуже швидко. Бачите? Все. Да, дуже красиво, смотрите. Так, як вас зовут? Мене звати Людмила. Людмила. І наша компанія My Wooden Planet. Моя дерев'яна планета. Чому так називається? Тому що ми розпочинали в 20-му році в січні з наших дерев'яних будиночків. Тому будинок, хатка – це наша така візитівочка. І хатки ми робимо, навіть сумки у вигляді хаток. Це у нас така віденька хатка у вигляді мухомору. І наша зимній варіант, мабуть, да? Ексклюзивна зимова хатинка. Ну, можна і не обов'язково зимова, але чим ще наші речі запам'ятовуються? Тим, що їх можна носити під будь-який одяг. Під національний, наш український, вишиванку, під кежуал одяг, джинси, біла сорочка, шорти, сарафани. І це все наші вироби дуже гарно підходять. Дуже гарно. Дякуємо вам. За рассказ. А как вас найти, вот люди, если захотят такую сумочку купить? Это что? Ага, вот такая. Шикарно, шикарно. Сколько такая стоит? Такая коштує 850 гривень. 850? Угу. Дуже гарно. Да, и внутри там тоже так гарно вишито, прошито все. Дякую. Будем знать, где покупать. Вот эти півники мне тоже сподобались. Італійська тканина? Так, італійський котон. І песики у нас італійські, котон там. Песики, де песики? Ось там, ззаду. А, ззаду. Здесь такі теж цікаві. Короче, кожна сумка – це шедевр, так? Да? Ага, от, це сумка шопер. Цікаво. Да. Дуже цікаво. Угу. Багато чим займаємося. У нас творчий колектив називається «Під крилом Янгола». Ми, як правило, все, що ми робимо, ми його реалізовуємо, і виручені гроші ми купуємо гостинці. Так само ми це все відправляємо хлопцям на фронт і їздимо в госпіталь. Там у мене є фотографії, там, де ми в госпіталях, і в нас є свій Святий Миколай, який вже штатний в київському госпіталі. І їздимо по багатьом шпиталям, хлопців підтримуємо, дітей долучаємо. У нас крила Янгола, у нас дітки ходять в сорочках з крилами Янгола по госпіталях. Хлопці, звісно, дуже шоковані від того, їм це дуже приємно, дуже подобається. Та дякую, велику справу робити. Ну, чим можемо? Ви знаєте, якби так весь світ піднявся, то я думаю, ми швидше перемогли. Так. Тому долучайтеся. Долучаємося. Долучайтеся, всі долучайтеся. Угу. Це від дружина військового, який зараз на нулі воює. Так. Як вас звати? Мене звуть Світлана, я майстриня по виготовлення етноприкрас з натурального каміння. До речі, тут можете подивитися. Оце геть малесенька колекція, яка зараз сюди привезена. А так теж. А як вас знайти? Інстаграм, да, зараз я покажу. Так. Угу. Там більша колекція, там більше прикрас. Ну, угу. А тут так. Дякую вам і велике. І вам спасибі. Да. Чоловіку
передавайте. Передам, обов'язково передам. Дякую. Это допомога, передасте. Давайте я вам стриньку. Давайте не треба, хай будуть, от, яка різниця, вони вам дадуть, а ви потім з мужем, хай буде у вас пряма постачальна як, для потреб. Дякую. Дякую вам велике. До побачення. Скоріше перемоги нам. От крилля янгелів допомагають в больниці. Красиві, які одежди у них, це взагалі. А це ви так продаєте, так? Ні, це для фотографії. А, для фотографії зроблю. А, я думаю, що ну, такі красиві взагалі. Це старовинні. Старовинні? Так. Ну, красиві які. Це суто житомирська. І взагалі вишивка, українська вишивка справжня, саме гладь. Хрестик це з'явився в 19 столітті, прийшов із Франції. Називається ця вишивка хрестиком, що називається мильна. Тому що робили мило, зараз не згадаю прізвище, хто робив, робили мило, щоб людей підтягнути, щоб купували це мило, просто знайшли випадково у Франції маленькі малюночки різних вишивок, іменно хрестиком. Mm-hmm. І почали це мило загортати в ці папірці. Люди почали mm-hmm. купувати, і то з тих пір з'явилася у нас вишивка хрестиком. Понятно, дякую. Ну, дуже красиво. А так в Україні була гладь і будь-які інші багато різних варіантів швів, а хрестик прийшов із Франції в 19 столітті. Бачиш, багато узнаєш цікавого, так, поки ходиш по таким ярмаркам, да, дякую. Так. Які гарні речі тут продаються. Два участки. А потім вже це, коли продав. Одні сусіди збудувались по цю сторону, але коли вже ті померли, а хата залишилася як музей, її отако обрізали, отам він хату построїв нову, отаму. А от тут і ще обрізав, показалось мало, гаразд зробив. Дякую. Будь ласка, будь ласка. І ось так, і ми тут відкриває хату. Славянські скандинавські бої. Это как оберіги, так? Ну, конечно. Ага, понятно. Шановні друзі, шановні присутні, я зараз запрошую на цю сцену фольк-роковий естонський гурт «Свята Ватра». Зустрічаємо! А також солістів академічного камерного хору «Хрещатик». Шановні друзі, в ці дні в місті Києві перебуває естонський фольк-роковий гурт «Свята Ватра», який продовжує свою місію підтримки України. Дорогі друзі, ці хлопці проїхали за кермом військових автомобілів більше 2000 кілометрів. Кожен за кермом і автомобілі передали військовим Збройних сил України. Дякуємо! Дякуємо! Але головна мета приїзду гурту «Свята Ватра» своїм мистецтвом, своєю музикою підтвердити незламну підтримку естонців, народу України, її Збройних сил та разом боротися за свободу. Лідер гурту Руслан Трочинський у 1999 році закінчив Національну музичну академію України імені Чайковського. У 1999-2004 роках грав у складі гурту і був співзасновником гурту «Гайдамаки». А у 2004 році переїхав до Естонії, де в 2005 році разом з естонськими музикантами заснував гурт «Свята Ватра». Гурт працює на професійній основі.
та багато гастролює країнами Європи. В репертуарі колективу українські та естонські народні та естрадні пісні. Як я вже сказав, лідер гурту, тромбон, вокал Руслан Трочинський. Юхан Сайц, естонська волинка, свисток, рік дримба. Карл Хейнріх Арро, барабани. Еркі Рейм, гітара. Сергій Горай, бас-гітара. А також сьогодні в нашій зустрічі, в нашій концертній програмі беруть участь солісти Академічного камерного хору «Хрещатик» Олена Кравець, Дмитро Малещенко, Ярослав Смаль. Шановні друзі, давня дружба хору «Хрещатик» пов'язана з цим прекрасним гуртом «Свята Ватра». Рівно 2 роки тому, а саме 24 серпня, коли президент Естонії біля своєї резиденції піднімав прапор України, хор «Хрещатик» виконував гімн України. І це транслювалось багатьма телеканалами Європи. А зараз я надаю слово гурт для вас, гурт «Свята Ватра» і солісти хору «Хрещатик». Дякую, дякую, дуже приємно. Скажу теж естонську мову. Терекігеле, всім вітання, бо тут ще і естонці серед нас. І дуже приємно, що Естонія підтримує і далі буде підтримувати Україну. Ми робимо все можливе, щоб Україна перемогла. Перша пісня, ми заспіваємо з вами разом. Вона і українською, і естонською мовою. Зілля зелененьке. Горіла сосна, я думаю, цю пісню всі знають, так що будемо разом співати. Тільки для вас, тільки сьогодні гурт «Свята Ватра», ваші аплодисменти! Горіла сосна палала, горіла сосна палала, підне дівчина стояла, підне дівчина стояла. Горіла сосна палала, підне дівчина стояла, підне дівчина стояла. Україну храни. Тебе та славне
одя пу еланге, коду кінгу пян. Я не суна, ме є рахва хіндес, я вакуна ма. Дусе ра, васвилина куйка, вечний смашвилу є. Україна, еланге, ей, ей, хіто, юс весе. Віра, надія, любов, бажання, дія, перемога. Віра, надія, любов. Зло. Воно називається «Віра, надія, любов». І, звичайно, я хочу нагадати всім вам, хто тут збирається, що ми співаємо, а ви донатите, донатите, відкриваєте свої телефончики, відсилаєте смс-и і Донеччина ГАП. Це дуже важливо підтримувати. Це по одній краплинці, і тоді ми зможемо зібрати те, що нам треба всім разом. Хлопці захищають. Їм треба протези, і вони повертаються знову захищати. Уклін всім хлопцям, братам та сестрам, хто захищає неньку Україну. Дякую. We'll be right back.
Дякую. Молодці! Я думаю, що ми зараз останні пісні вже маємо, бо щось розплавить. Дуже жарко, сонечко смалить так. Хочеться вже, ми сідаємо ввечері в потяг і до гарячої Естонії. Передавати вітання від всіх українців. Так. І робити все можливе, щоб естонці знову донатили. І повернемось ми в вересні з новими машинами. Привеземо знову для ЗСУ. І будемо робити багато інших гарних проєктів разом з Хрещатиком. Дякуємо! В наступному році свято Ватра святкує 23-річчя. Дякуємо! Ми будемо, звичайно, виступати як і в Україні, так і в Естонії. І в інших країнах світу прославляти Україну і Естонію. Калина! Чубчики малина, калина малина, чубарики чубчики малина, калина малина, чубарики чубчики малина. Сюди хочеться з вами зробити чарівників. Вони приготували для нас неймовірну казку, яка принесе нас у світ фантазії та пригод. Тож зустрічайте, театр «Краплинка» представляє для нас виставу «Ляля Шоу», художній керівник Віктор Драпірковський. Ваші оплески! Вітаю, вітаю! Доброго дня! Доброго дня! Доброго дня! Доброго дня! До вас вітав театр «Льот Краплинка». Я конференціє, але ваш спонсор цього видовує ще. Пані та панове, зараз ви побачите неймовірне ляля-шоу. Наші артисти змусять вас сміятися до сліз. Але найголовніше – це цвях нашої програми тільки для вас. З далекої Африки ми привезли зеленого, дикого крокодила. Пані та панове! Thank you.
концерт продолжается, но я иду домой. Жарко. Пилять, конечно, далеко, капец. Пилять, говорит, далеко. Далеко. Ну, я думаю, что не очень далеко. Минут 10, наверное, 15. Если моим шагом, то 15. Наверное. По такой красоте идти. Единственное, что сегодня жарко. Ну, вот сейчас уже ближе к вечеру, то становится прохладно. Но я не выдержала. Там выступают коллективы. Но я не выдержала. Я думаю, что я вам создала праздничное настроение. Хорошее праздничное настроение. И все, идем домой. Здесь пирогу. А кто будет в Киеве, приезжайте. И обязательно приезжайте на выходные желательно. Бывает, еще можно посмотреть расписание. И бывают праздники. Лучше всего приезжать на праздники. Когда здесь вот концерты устраивают, игры всякие. Особенно для детей интересно. Видите, люди только-только начинают идти. Потому что по прохладе лучше смотреть, наверное. Фух, но я уже нажарилась. Видите, как красиво вокруг. Кстати, у меня есть видео, посмотрите. Недавно я ездила в Переяслав. И там очень интересно тоже проходило празднество. Я думаю, что, ну, как я вам уже и говорила, что это все мне по душе. И я думаю, что и вам, дорогие мои зрители, пришлось по душе и было очень интересно. Я когда снимала, у меня телефон сильно нагревался. И поэтому не знаю, может, много чего не снялось интересного. Сейчас нам идти, дети идут, пылят. Вон туда мне идти. Там машина осталась. Когда-нибудь по прохладе с вами приедем. И много интересного еще вам расскажу про эти хатки. Сегодня даже не то, что люди. Техника не выдерживает. Выключается телефон и все. Нагревается очень сильно. Ой, поднялась. Этаж оттуда. Ну, знаете, ничего еще. Нормально. Фух. А я помню, когда в молодости я ходила. Еще вот такие каблуки оденем. Идем на выходные туда. Оля Маринич, вы, наверное, помните, я показывала, недавно знакомилась с подругой. С другими подругами идем, каблуки оденем. И представьте, вот эту дорогу все ходить, мне казалось, что это вечность. А сейчас ничего так. 5 минут и все. И ты наверху. Ну, трошки запыхался. Телефон нагрелся опять. Все, идем.